Жовтень місяць не за горами, у тебе дизельний автомобіль. Почисть клапан ЄГР да поміняй свічки, тому що з перепадом температур машини чомусь перестають запускатися. Чому? Тому що клапан ЄГР забитий нахрен, ти його відкриваєш, а там отака от дірочка. Вологість повишається, холодно стає, машина не запускається. Зверніть увагу на свічки запалення, зверніть увагу на клапан ЄГР, це треба почистити. І далі їздить довго і щасливо. І не забудьте поміняти солярочку з літньої на зимню. Тому що якщо вона застине у вас в бакі, буде у вас добрий день, я олень. Треба їхати десь кудись тягнути автомобіль, щоб він розігрівся, злить ту солярку, що є, і все одно прийдеться залити нормальний з антигелєвої солярки.